вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Привіт-привіт, я пані Ксенія. Рада зустрічі з вами. Сьогодні поговоримо про дроби в математиці. Дробові числа виникають, коли один цілий предмет – банан, апельсин, багет – ділимо на декілька рівних частин. Я маю один лимон. Розріжмо його на дві рівні частини. В одній руці одна частина з двох рівних, в другій руці ще одна частина з двох рівних. Записують так – одна, друга. Число 1, записане над рискою дробу, називається чисельником. Число 2, записане під рискою дробу, називається знаменником. Знаменник дробу показує, наскільки рівних частин поділили ціле, а чисельник – скільки таких частин взяли. Дроби – це частини цілого. Дробом називають одну або декілька рівних частин. А ще я маю апельсин. Його розріжмо на 4 частини. Кожна з рівних частин – це 1/4. Де число 4, знаменник дробу, показує, наскільки частин розділили апельсин, а число 1, чисельник дробу, скільки таких частин взяли. А якщо взяти дві частини? 1/4 та ще 1/4 складають 2/4. Де число 4, знаменник дробу, показує, наскільки частин поділили апельсин, а число 2, чисельник дробу, скільки таких частин взяли. Порівняємо 2/4 та 1/4. Очевидно, 2/4 більші, ніж 1/4. В цих дробах однакові знаменники. Із двох дробів з однаковими знаменниками більший той, у якого чисельник більший. Ось ще один апельсин. Ділимо його на 8 рівних частин. Тепер кожна з рівних частин – це 1/8. Порівняємо частини 1/4 і 1/8. Зрозуміло, що 1/8 менше, ніж 1/4. Отже, чим на більше число частин ми ділимо, тим меншу частину отримуємо. Беремо 1/8, ще 1/8 та ще 1/8. Нас 3/8 частин апельсина. Число 8, знаменник дробу, показує, наскільки рівних частин поділили апельсин, а число 3, чисельник дробу, скільки таких частин взяли. Порівняємо ці дроби 3/8 і 3/4. У цих дробах однакові чисельники. Із двох дробів з однаковими чисельниками менший той, у якого знаменник більший. Отже, 3/8 менше, ніж 3/4. Порівняємо також 1/8 та 1/4. Міркуємо разом. Із двох дробів з однаковими чисельниками більший той, у якого знаменник менший. Отже, 1/4
більше, ніж одна восьма. Ще я маю банан. Спробуємо поділити його на три частини. Чи це одна третя? Чи це одна третя? Ні одна, ні друга частина банана не дорівнюють одній третій. Бо хоча банан і розділений на три частини, але ці частини не є рівні. А рівність частин – це дуже важливо. Отже, визначити, чи це одна третя банана, неможливо, оскільки дріб – це одна або декілька рівних частин. Одиниці виміру величин теж можна вказувати в частках. Одна друга метра або половина метра. Одна третя кілограма борошна, третина кілограма борошна. Одна четверта години, чверть години. Люди вигадали дроби для зручності, адже в житті виникає багато ситуацій, які пов'язані з дробами. Сьогодні я вирішила створити яскравий жовто-гарячий колаж. Для цього мені потрібна основа для роботи. Це прямокутник зі сторонами 20 і 30 сантиметрів. Розділимо цей прямокутник на 6 рівних частин. Кожна частина – це одна шоста частина, а разом вони становлять 6 шостих частин, тобто одне ціле. 6 шостих дорівнює одиниці. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. Так, 6 шостих дорівнюють одиниці, 10 десятих дорівнює одиниці, 77 77-77-х теж дорівнює одиниці. Повертаємось до колажу і розпочинаємо вирізати та клеїти малюнки. Яку частину роботи я виконала? 1, 2, 3, 4, 4 шостих частин. Яка частина роботи залишилась невиконаною? 2 шостих. Як знайти площу завершеної частини чи незавершеної частини колажу? Треба розв'язати задачу. Площа основи колажу 600 квадратних сантиметрів. Завершено 4 із 6 рівних частин колажу, або інакше кажучи, 4 шостих колажу. Яку площу основи колажу вже завершили вкривати малюнками? 1 шоста основи становить 600 квадратних сантиметрів, поділити на 6 дорівнює 100 квадратних сантиметрів. А 4 шостих – це в 4 рази більше – тобто 100 помножити на 4 – 400 квадратних сантиметрів. Розв'язання можна записати коротше. 600 поділити на 6 і помножити на 4 дорівнює 400 квадратних сантиметрів. Можна сказати інакше. Поділили на 6 рівних частин і взяли 4. Для того, щоб знайти частину від числа, треба цю частину поділити на знаменник і помножити на чисельник дробу. Вкрито малюнками вже 400 квадратних сантиметрів. Залишилось зовсім небагато. Швиденько завершуємо роботу. Ось і вийшов такий чудовий колаж. Тепер пропоную написати картину. Чи знаєте
Помітите ви, що художники іноді люблять малювати різними відтінками однієї фарби. Для роботи нам потрібно полотно, пензлик, олівець і фарби жовтого кольору. Але спочатку спробуємо зробити вітраж, використовуючи різні відтінки жовтого кольору. Основою буде квадратне полотно. Розділимо його на 18 рівних частин. Кожна частина – це 1/18 площі полотна, а вся його площа – 18/18. Почнемо творити. Яку частину роботи виконали? Спробуємо порахувати. Полотно розділили на 18 рівних частин. Зафарбували 5 частин. Отже, виконали 5/18 усього завдання. Цікаво, якого розміру наше полотно для вітражу? Знову потрібно розв'язати задачу. Зафарбовано 5/18 вітражу, що становить 90 квадратних сантиметрів. Яка площа вітражу? У 5/18 частинах площі 90 квадратних сантиметрів. Тому 1/18 її частина становить 90 поділити на 5 дорівнює 18 квадратних сантиметрів. Площа всього полотна 18/18 частин, або 18 помножити на 18 дорівнює 324 квадратних сантиметри. Розв'язання можна записати коротше. 90 поділити на 5 і помножити на 18 дорівнює 324 квадратних сантиметри. Для того, щоб знайти число за його частиною, вираженою дробом, треба цю частину поділити на чисельник і помножити на знаменник дробу. Ми з вами дізналися, що весь вітраж має площу 324 сантиметри. Швиденько завершуємо роботу. Погляньмо, який чудовий вітраж у нас вийшов. Тепер давайте подивимось, скільки фарби ми витратили. Із першої баночки ми витратили 5/6 частин фарби. З другої баночки 2/3 фарби, а з третьої лише 1/2 фарби. Маса фарби в кожній баночці – 36 грам. Щоб цю задачу розв'язати, нам треба правило згадати. Щоб знайти частину від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник дробу. Ділимо, множимо, а потім додаємо. Для вітражу використали 72 грами жовтої фарби. Чудово! Щоб показати, скільки частин кому дістанеться, часто використовують образ пирога. В українській мові такий пиріг називається кругова діаграма, а в англійській – діаграма пиріг, дослівно – pie chart, де pie – це пиріг. Тому свій розподіл часу впродовж доби я зобразила у вигляді кругової діаграми. Мій сон триває 1/3 доби, заняття в школі становлять 1/4 доби. Підготовка до уроків забирає 1/8 доби. Прогулянка на свіжому повітрі складає 1/12 доби. На сніданок, обід та вечерю витрачаю теж 1/12 доби. Ще 1/24 доби займають заняття спортом. Та 1/12 доби відводжу на читання книг та дозвілля. А тепер перевіримо наші знання.
Як називається число над рискою тробу? Міркуємо так. Знаменник – це число, записане під рискою дробу. Чисельник – це число, записане над рискою дробу. Отже, правильна відповідь – чисельник. Що показує знаменник? Скільки частин узято? На скільки рівних частин поділили? Декілька рівних частин? На скільки частин поділили? Згадаємо. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили ціле. Отже, правильна відповідь – на скільки рівних частин поділили? Дріб 5 восьмих має чисельник. Чисельник – це число, записане над рискою дробу. Правильна відповідь – 5. Рухаємося далі. Число поділили на 7 рівних частин і взяли 4 такі частини. Яку частину числа взяли? Міркуємо так. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили ціле. Значить, знаменник дорівнює 7. Чисельник показує, скільки таких частин узято. А отже, чисельник – 4. Це дріб 4 сьомих. Дорогі діти, сьогодні на уроці ми вивчали дроби, вчилися розв'язувати задачі. Спробуйте самостійно розділити фрукти на рівні частини. Порахуйте, яку частину доби ви відводите прогулянці, а яку – спортивним заняттям. Дізнайтесь в дорослих, хто з відомих художників полюбляв використовувати жовтий колір при написанні своїх картин. До нових зустрічей! Якщо вам наш яскравий жовтий урок сподобався, ставте уподобайки!